мене тут діти, да. Працюють, хватає. І кредит заплатити. Взяли квартиру, кредит, платять за квартиру. Кредит. І хватає їм раз в тиждень піти піцу з'їсти. Там є такий замок. В якій країні на заробітках? В Італії. Вони там вже не на заробітках, вони вже там живуть. А син на заробітках в Норвегії. То вони поїхали на 3 місяці. Ви б хотіли, щоб ваші діти повернулися в Україну? Я би хотіла. О, я би хотіла, я за ними скучаю, мені. Якби щось покращало на Україні. А так вони приїдуть, за що вони тут візьмуться? За що? Ну як вони тут будуть жити? Я пенсіонерка. Мінімальну пенсію получаю. Якби вони не допомагали, то я би вже, не знаю, пішла би з протягнутою рукою. Таких багато, як я. І як воно їм на чужині? Ну, знаю, вже привикають. Привикають, а що робити? Терплять. Вдома найкраще, ви знаєте самі. Да. А що треба, аби повернулися діти? Ну, треба трошки тут порядок навести. Нові люди прийшли, а порядку, ви вважаєте, нема? Я думаю, що нічого не змінилося, на мою думку. Українці, взагалі, бідні, мені здається, порівняно з тим, що... От порівняно з європейцями. Порівняно з європейцями дуже бідні. Особливо, як візьмете село, дуже бідні. Я от зараз приїхала, хочу бути трошки з мамою, моїй мамі 90 років. Біда, біда, синя біда. Получила пенсію українську, бо я ще поки італійської не получаю. Получила, я працювала медсестрою 25 років, получила 1360 гривень в пенсію. Як ви думаєте, як я можу прожити? Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.